яркий приклад іменно розвідувальних підрозділів і підрозділів десанту. Да. Постійні маневри, постійний жалящий кінжальний вогонь противника, там, де він не очікує цього, зробити засідку, ударити йому в тил, фланг. Ми не як звичайна піхота, що зайняли рубіж і все, і до кінця стоїмо. Треба маневрену війну, маневрену оборону вести. Ворожа група проводила до розвідку наших маршрутів, теж хотіла зайти в ліс, але зав'язався бій, ми знищили їхній дозор. Це була 16-та бригада спецназа їхнього ГРУ і, по-моєму, полк РЕБ, чи полк РЕР їхній. Потім після цього був здійснений наліт на ворога. В нальоті ми знищили два ворожих танки. Ворог втикається в якийсь рубіж оборони, намагається його пробити, а ми вже заходимо справа-зліва, знищуємо його техніку. Був яскравий приклад цього, коли ворог вже зайшов в Кримки. Він намагався двічі нанести нам удар, пробити нашу лінію оборони. Але ми з нашою розвідувальною групою зайшли прямо в самі Кримки і нанесли по ньому удар, знищили один танк ворога. Це ми зустрілися з центром підготовки РЕР та РЕБ в Російської Федерації. Підрозділ іменно інструктора, які постійно навчаються, постійно себе вдосконалюють, але щось в них не вийшло. 16-та бригада спеціального призначення ГРУ РФ. Також була стичка, у них мінімум 6 вбитих. Стичка в Лозовій. Якщо я не помиляюсь, 228-му стрілкова бригада, яка постійно приймає участь і в навчаннях міжнародних, миротворчих місіях. Я вже точно не пам'ятаю, по-моєму, 12-та мотострілкова бригада, якась така, також знищили їхню техніку БТР. 82 БТР-82 і підбили один танк, який потрапив в засідку.